Власне, почну із такої цитати, там значно довший текст, звісно, але депутатка Шепетівської міськради Алла Бунечко, вона сказала так, до побачення децентралізація, охарактеризувавши процес передачі повністю 100% ПДФО від військових до центрального бюджету із місцевих. Як би ви сказали, чи погоджуєтеся із цим твердженням, чи все ж таки деяким містам буде дуже сутужно, як, наприклад, Миколаєву, де це половина, а решта не надто може відчути відсутність цього ПДФО? Так і є. Справа в тому, що, здається, на вашому каналі ми місяць тому говорили про цю проблему, як тільки починали розкручувати ситуацію, що ніби місцеве самоврядування не на те пускає гроші. І я говорив, що боюся, що буде прийнято просте рішення забрати гроші в центральний бюджет. Просте рішення не вирішує складних проблем, а лише їх загострює. Тому що якщо подивитися сьогодні, загалом ніби місцеві бюджети мають більше доходів, ніж до війни. І саме за рахунок податку на доходи з військовослужбовців. Але тут ще ж є одне але, про яке не кажуть. Це обвал того ж самого ПДФО у реальній економіці. І зростання кількості військових і зростання зарплат військових компенсувало загалом обвал загалом по Україні, але не по всіх громадах. Частина громад практично не має надходжень від ПДФО, а інша частина громад, по суті, не має надходжень від реального сектору економіки. Якщо приймається отаке рішення одне для всіх, це однозначно приведе до страшних асиметрій і перекосів. Це дуже небезпечне рішення, але воно просте. Все, що просто подобається нам на перший погляд людям, а потім через деякий час вони починають чухати потилицю, що щось не туди їде. Тому це знаєте, проблема. З політичної точки зору, чи, напевно, з політтехнологічної точки зору, дуже гарно це все було зроблено. І фактично ж вийшла яка річ? Ми так само, так, ви про це говорили, я теж розуміла, до чого все це йде. Але коли ми робили безліч опитувань, просто виходили на вулиці і питались людей, чи готові ви до того, чи погоджуєтеся ви з тим, що ось доріг не будуть тут робити, і не тільки доріг в місті, а це гроші звідси підуть до центральної влади. Люди були готові до цього. І я боюся, що тепер, після такого простого рішення, яке породить багато проблем, постануть питання, знову ж таки, до місцевої влади. Чому ви не робите того, а чому ви не виділяєте кошти на те, що якась оперативна може бути річ, наприклад, буде обстріл, так? Ми розуміємо, що вони будуть. І потрібно буде мати кошти для того, аби відремонтувати, оперативно подати тепло, чи це дорога може бути зруйнована, ще якісь такі речі. А чи будуть мати громади кошти на те, аби з 1 жовтня покривати навіть ось такі такі проблеми, які будуть виникати поступово? Через то я пропонував застосувати формульний підхід. Треба зробити моделювання по всіх українських громадах, подивитися в кожній громаді, яку частку ПДФО від військових складає у бюджеті цієї громади. І тоді, виходячи із таких розрахунків, зробити формулу, скільки із ПДФО військових у громадах вилучається в залежності від сум ПДФО, які входять до складу бюджету цієї громади. В нас же є багато таких формульних підходів, зокрема субвенція на освіту розраховується по формулі. І всі розуміють, як це працює. Коли ж вилучити усіх, це буде дійсно катастрофа. Ми ж повинні розуміти просту річ, що якщо в місті, зокрема, от ви показували Старокостянтинів, розміщена військова частина, то туди частіше прилітає, і тому ж самому місту потрібно частіше ремонтувати те від тих прильотів. Мало того, через фронт, по різних оцінках, пройде приблизно 2 мільйони українців.
Частина з них повернуться у своїй громаді, на жаль, скаліченими. В когось буде відсутня нога, в когось рука, чи буде ще якась важлива травма. І тому місцеве самоврядування повинно вже зараз думати про те, як забезпечити доступність своїх сервісів, публічних установ для людей, які отримали інвалідність на війні. І тому частина грошей від військового ПДФО мала би піти на такі цілі. Також прийнято рішення, що школи і дитячі садочки не можна запустити в такий звичний режим, якщо немає сховища. Але у більшість об'єктів сховищ нема, їх потрібно збудувати, на це також потрібні гроші. Ну, на жаль, я вам скажу, що і місцеве самоврядування якось думало, що пересидить. Коли я попереджав, кажу, у вас є асоціації, зберіться і запропонуйте свою формулу, поки вас не забрали. Краще вийти на випередження. Ну, але, на жаль, ну, це наша звичка така чекати, що це як ця хмара, вона якось прийде і потім сама піде. Та не піде. Прості рішення будуть застосовані і від них буде погано. Ну, я розраховую лише на те, що в процесі обговорення буде спроба знайти певний компроміс. І я не думаю, що отак одним махом буде вилучені всі гроші ПДФО від військових по всій Україні 100%. Тому що, на жаль, це не вирішить проблему, породить нову. Ми Але розуміємо, бачите, що війна затягується, війна йде на виснаження, потрібна зброя, потрібні додаткові ресурси, але ж ми повинні подивитися із державного бюджету, на що тратяться ресурси. От біля мене, наприклад, біля офісу зробили з нуля суперремонт для Національного агентства запобігання корупції. От там сиділо два науково-дослідних інститути, і вони якось могли сидіти в цьому приміщенні нормальному. А зараз я не знаю, скільки мільйонів пішло на те. А скільки доріг перекладається асфальт? От, наприклад, з Києва до Чернігова переклали асфальт на нормальній дорозі. Я ж туди не раз їздив. Тобто туди майже ніхто не їздить зараз, а дорогу перестелили. А в цей час на захід неможливо доїхати. Ну, ми теж розуміємо, і про це так само і аналітики кажуть, що є частина міст, які активно допомагали для війська так, як могли це робити. Зокрема, був нещодавно оприлюднений такий перелік, і мені здається, що не буде зле, якщо ще раз нагадати ті міста, які по 25% від усього свого бюджету витратили на військо, на ті чи інші потреби. Це, зокрема, Мукачеве, Житомир і Хмельницький. Тобто, тоді вони, місцеве самоврядування, звітує перед людьми, на яких безпосередньо працює. Ми зараз, ну, тобто, ми можемо тоді відслідкувати, куди ці гроші насправді були витрачені. Тобто, ось ці міста це зробили. Зрозуміло, що в Києва, де в нього 7, здається, мільярдів ПДФО, то і там 1 мільярд лише тільки витратили. Питання залишаються величезними, так, де решта коштів і чому вони туди не спрямовані. Але знову ж таки, от тут ми можемо побачити, а з центрального бюджету ми можемо відслідкувати, чи будуть ці кошти, ну, власне, де гарантія того, що з центрального бюджету кошти витрачатимуться саме згідно за призначенням? Бо казали, що тут не так. А де гарантія, що з центрального бюджету вони витрачатимуться за призначенням? Повну гарантію не дає навіть страхова контора, як казав великий комбінатор. Знаєте, але я вам хочу сказати, що, знову ж таки, повертаючись до нашої, напевно, місячної розмови, я якраз пропонував, що перераховувати гроші не просто в загальний фонд державного бюджету, а на спецфонд на озброєння. І варто зауважити, що зараз в цих пропозиціях якраз йде мова, що ці кошти не підуть в загальний котел, а будуть спрямовані, власне, на закупівлю певних видів озброєння, і там навіть є певна пропорція. Тобто це вже хорошо, тому що загалом ми повинні розуміти, що, ну, принаймні 60% українського бюджету сьогодні – це гроші не українців. Це гроші, які залучені нам в кредит або надані нам безповоротною допомогою нашими партнерами. Тобто ми не заробляємо стільки, як живемо зараз.
І це також треба розуміти. Тому всі ми повинні дещо підтягнути пояси, і центральна влада, і місцеве самоврядування, але не робити рішень, які ведуть до поганих результатів. Потрібно робити комплексні рішення, які базовані, ну, по-перше, на розумінні ситуації, і, по-друге, з прорахуванням ризиків, що ми вирішуємо, а яку проблему ми породжуємо нову. А то, що проблема буде породжена нова, я вам гарантую, тому що є місто Харків, велике місто, де вже зараз більше мільйона людей живе, хоч, звичайно, десь відсотків на 30 менше, ніж було до війни, але воно живе за рахунок того, що у них достатньо високе ПДФО від військових. Натомість ПДФО від великих підприємств, від наукових закладів, які там були, упало дуже сильно, тому що війна на це вплинула значно більше, ніж в Хмельницькому, ніж в Тернополі. І тому вилучення таких ресурсів з Харкова буде означати обвал їхнього бюджету. А це одне із ключових міст, яке тримає весь український простір. У нас Харків, Київ, Львів, Дніпро і Одеса – оце цей каркас, який тримає всю Україну.